Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю. Сьогодні у випуску 1 червня дивіться про таке. Судове засідання, резонансна справа, аварійні переправи, коли чекати на ремонт. Визначали найкращих, змагання людей з обмеженими можливостями. День захисту дітей, святкові заходи. 5 місяців тривало розслідування резонансної справи щодо вбивства 27-річного мукачевця Михайла Глеби. У Закарпатській прокуратурі наголошували, у випадку, якщо провину доведуть, заскоєне підозрюваному Едгару Бішко загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Сьогодні відбулося чергове судове засідання у цій справі, тож мої колеги розкажуть більше. 1 червня у Мукачівському міськрайонному суді розпочалось підготовче засідання перед розглядом справи по підозрюваному у жорстокому вбивстві. У прокуратурі зазначили, що остаточна кваліфікація у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 115 Карного кодексу України – умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинене із особливою жорстокістю. За це підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне. 6 січня 2018 року щодо підозрюваного Бішко Едгара Андрійовича Мукачівським міськрайонним судом застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 6 січня 2018 року допитаний в якості підозрюваного Бішко, він кримінованому йому кримінальному правопорушенню, передбачено пунктом 4 частини 2 статті 115 свою вину не визнав, то повідомив, що він даний злочин не вчиняв. Прокуратура додає, що у матеріалах справи йдеться про вбивство через ревнощі. Тоді загиблому було нанесено не менше 21 рани. Під час засідання прокурор та сторона потерпілої подали клопотання про продовження терміну тримання під вартою підозрюваному на 60 діб. Адвокат обвинуваченого з клопотанням не погоджувалась. Обвинувачений Бішко не має будь-якого наміру переховуватися від суду, а сприятиме з'ясування, навпаки, з'ясування всіх обставин у даному кримінальному провадженні. Бішко Едгар Андрійович позбавлений можливості знищити, сховати або спотворити будь-які із речей чи документів, які мають істотне значення для даного кримінального провадження. Прокурор висловив побоювання, що якщо обвинуваченому не продовжити термін тримання під вартою, він може виїхати за кордон, оскільки закордонного паспорту від Бішка не було вилучено. Обвинувачений у свою чергу переконував, що такого наміру немає. Заграничні паспорти можна здати, не проблема. І якщо там, не знаю, там є такий варіант, щоб подати на заграницю моє ім'я, фамілію для заборони виїзду за кордон, то всі прекрасно знають і розуміють. Вислухавши усі сторони, суд пішов до нарадчої кімнати. Колегією було ухвалене наступне рішення. Продовжити дію запобіжного заходу вигляді тримання під вартою, обраного відносно Бішко Едгара Андрійовича, обвинуваченого вчинення кримінального правопорушення злочину, передбаченого пунктом 4 частини 2 115, на срок, що не може перевищити 60 діб, тобто до 30 липня 2018 року включно. Суддя зазначила, що попередню справу призначили на 11 червня 10.00. Обвинувальний акт відповідає вимогам законодавства і зараз суд призначив справу до розгляду. Тобто, іншими словами, зараз вже наступного засідання, тобто 11 числа, це вже буде розглядатися справа по суті. Починається судовий розгляд справи, судове слідство. В Раді озвучили нові ставки розмитнення євроблях. Парламентський комітет з питань податкової та митної політики розглядає можливість зміни ставок для розмитнення автомобілів. Про це заявила в своєму інтерв'ю голова комітету Ніна Южаніна. За її словами, нові ставки розраховані таким чином, щоб вони захищали країну від екологічної шкоди, якої завдають старі автомобілі. Зараз на новий автомобіль з об'ємом двигуна в 1,6 тисяч кубічних сантиметрів акциз становить 427 євро, віком до 5 років – 2629 євро. Понад 5 років – 3906 євро. Відтак, за новий автомобіль з таким об'ємом двигуна потрібно буде заплатити 150 євро. До 5 років – 300 євро. 2005-2009 років випуску – 750 євро. 2000-2004 – 1500 євро. Перший місяць літа принесе українцям низку змін. Вони, зокрема, торкнуться підвищення деяких тарифів сфери житлово-комунального господарства, вищих навчальних закладів та банків. Відтак, з 1 червня підвищується вартість послуг фіксованого телефонного зв'язку для населення. Це не стосується абонплати, яка регулюється державою. Подорожчать і ціни на проїзні квитки. Тож відтепер українці платитимуть за квиток на 12% більше. Також з 1 червня «Нафтогаз» підвищив ціни на газ для промисловості. При цьому як
очікується, ціна на газ для населення не зросте ще як мінімум до 1 серпня. Зміни у сфері ЖКП також будуть. Одна з норм нового закону стосується запровадження пені за прострочену плату за ЖКП. Щоправда, ця норма вводиться в дію з 1 січня 2019 року. Також з 1 червня планується здійснення ліцензування освітньої діяльності вишів винятково в електронному вигляді через єдину державну електронну базу з питань освіти. Посвідки на проживання оформлятимуть у формі ID-карток, тож із 1 червня іноземці та особи без громадянства зможуть оформити посвідку на постійне проживання у формі картки, що містить безконтактний електронний носій. Ремонт доріг на Закарпатті відбуватиметься незалежно від провокацій. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. Списки обласних районних доріг Закарпаття, які почнуть ремонтувати в 2018 році, почали формувати ще минулого року, наголосив голова ОДА Геннадій Маскаль. Тільки в лютому Кабінет міністрів видав постанову про субвенцію Закарпатської області на ремонт обласних та районних доріг. Що стосується Виноградівщини, то це 15 районних доріг. 1 червня закінчується строк подачі тендерних пропозицій потенційними підрядниками. Протягом 10 днів фахівці вивчатимуть подану документацію на предмет допуску до тендеру, після чого відбудеться аукціон із визначення переможця. Стосовно нещодавнього перекриття доріг на Виноградівщині, в адміністрації вважають цю акцію політичною провокацією. Геннадій Москаль цю ситуацію прокоментував так, цитую: «Ми не дамо перетворювати процес ремонту доріг на політичну кампанію з банкрутілою партією «Єдиний центр». Ця партія була при владі багато років і нічого не зробила для відновлення розбитої вщент інфраструктури. Також голова ОДА заявив, що ремонт доріг на Закарпатті відбуватиметься незалежно від подібних провокацій, а в багатьох випадках і всупереч їм. На Закарпатті від продажу землі до бюджетів усіх рівнів надійшло 28 мільйонів гривень. З початку нинішнього року в області продано 104 земельні ділянки комунальної власності на площі 20 гектарів вартістю майже 25 мільйонів гривень. Крім того, органи місцевого самоврядування продали на земельних торгах 23 земельні ділянки несільськогосподарського призначення площею 5 гектарів вартістю 7 мільйонів гривень. Земельні торги проводяться відповідно до глави 21 земельного кодексу України. Продаж земельних ділянок або прав на них конкурентних засадах. Інформація про лот розміщена на сайті Держгеокадастру. Афера на 7 мільйонів гривень. На Закарпатті викрили один з офісів шахраїв, які проводили свої махінації по всій Україні. Під виглядом придбання автотранспорту в кредит зловмисники видурювали кошти громадян. Працівники офісів розміщували на інтернет-сайтах рекламні оголошення з пропозицією придбати в кредит автомобілі за цінами суттєво нижчими, ніж ринкові. Після того, як клієнт підбирав автомобіль, менеджери укладали нібито попередній договір купівлі-продажу з умовою переказу на рахунок суб'єкта господарювання коштів 10% передоплати від вартості покупки. Нічого не підозрюючи, громадяни перераховували від 30 до 100 тисяч гривень на вказаний менеджерами банківський рахунок. Відтак шахраям вдалося обманним шляхом заробити понад 7 мільйонів гривень. Вночі на Закарпатті намагалися обікрасти ринок. Співробітники Великобрезнянського відділення поліції спрацювали миттєво та прибули на місце скоєння злочину, доки підозрювані ще знаходилися всередині. Власник торгової точки повідомив, що в нього спрацювала сигналізація і є підозра, що на території ринку проникли злодії. Група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група прибули за 2 хвилини та оточили приміщення, де й затримали злодіїв. Більше місяця ремонтують мости на трасі Київ-Чоп у межах Воловецького району через річку Абранка та 2 через річку Латориця. Місцеві кажуть, підрядні роботи почалися, а потім від дорожників не залишилося і сліду. Наші журналісти проїхалися дорогами Воловеччини, аби на власні очі побачити, на якій стадії наразі ремонтні роботи. Огороджені блоками, червоною стрічкою та обставлені відповідними дорожніми знаками ділянки, які ремонтують на 2 мостах через річку Латориця та через річку Абранка на трасі міжнародного значення Київ-Чоп у межах Воловеччини. Проте жодного дорожника ми не побачили, так само, як і слідів техніки. Водії скаржаться, перешкоди на автошляху створюють аварійну ситуацію на дорозі. Треба було хоча б більше знаків покласти, бо якось так співробшим там знаків не було. Ужасно. Їжджу сюди на протязі 4 років, 2 рази в тиждень. Ну, останній рік, мабуть, то ужас. То реально ужас. Сказати, наприклад, по фінансовим своїм розходам останній рік, що касається ходової частини автомобіля, то затратно. Поки не буде пару ДТП до серйозних з літальним ісходом, то ніякого нічого не буде.
Смисла просто перекривати дорогу теж немає, міжрегіонального призначення, навіть, я не знаю. 2-3 чоловіка на мості попрацювали один день, а 6 днів їх немає. От тепер ви їхали, ви бачили, там когось, жодного чоловіка не присутні. Та що це за ремонт? Як це називається? Це позор, що у нас взагалі такі компанії, які дають право ремонтувати такі мости, бо ну, такого не має бути. Це траса міжнародного значення. Найголовніша дорога, яка тут через Карпатський хребет, тут проїхати неможливо. От недавно проїжджав саме із Абранського перевалу. Я думаю, ну не дай Бог зараз надлетить мені фура і що буде. Проте поліціянти інформацію про збільшення кількості аварій на ділянці від 717 до 724 кілометру, де ремонтують мости, не підтвердили. Початку року трапилося 7 ДТП. За останній місяць, з 1 травня по сьогоднішнє число, трапилося 2 ДТП. 7 ДТП трапилося без потерпілих. Одна трапилася з потерпілими, але вона вже не входить в цей участок дороги. Це, що ми недавно писали, що було автобус. Можливо, обстановка є трішки для водіїв незручною тим, що розкладені якісь дорожні знаки, і треба приторможувати, звичайно, дивитися з дорожньою обстановкою, але вона незмінна є. Тобто немає збільшення саме на цьому участку дорожньо-транспортних пригод. Куди ж зникли дорожники та коли з'являться, аби закінчити ремонт мостів? Питання до підрядної організації. Плита бетон має 28 днів. Застати. Люди звідкися розуміють, що то бетон має стояти. Ясно, що наробити на ньому не може. Як залізь тяжку, то бетонові треба набрати прочність 28 суток. Плануємо закінчити весь об'єкт до серпня місяця. Маю в виду і мости, і плюс дорогу 8 кілометрів зробити від нижніх воріт в сторону шале. Продовжуємо тему щодо екологічної ситуації в Хустському чертежі. Нагадаємо, 2 тижні тому у місцевих водоймах загинула риба, а трава навколо вигоріла. Люди одразу забили на сполох, зверталися в усі інстанції, аби з'ясувати, що саме спричинило екологічне лихо. На місці вже була спеціальна комісія та обласна екологічна інспекція. Тему продовжить Вікторія Василинець. Нагадаємо, 2 тижні тому у Хуському чертежі сталася біда. У місцевих водоймах загинула риба, трава навколо вигоріла. Люди почали звертатися в усі інстанції, аби з'ясувати, що саме потрапило у воду. Місцеві стверджують, ніби чоловік пані Марії, пан Михайло, з'ясував, звідки з'явилася проблема. Він по слідам побіг горі вуличку, прибігає до чоловіка, який ото скоїв, який стояв коло бочки, змивав ту бочку. Вони забули за Бога. За людей, за наших, які тут проживають. Відтак на місце події наприкінці минулого тижня виїхала спеціальна комісія. Наразі результатів нема. Ситуацію з'ясовують. 25 числа, в п'ятницю, була виїзна комісія. Були, перевірили все. 26-го вже числа, у суботу, приїхав участковий, який пішов прямим напрямком до винуватця, який зізнався в скоєному своєму злочині. Признався, що була в нього вдома бочка, якась та зірвала, що він ту бочку там змивав. Сусід таки визнав, що мав тут горе-бочку, та чи дійсно в ній були отрутохімікати, з'ясує слідство. А поки доводиться гадати та чекати, слідчі ж коментують ситуацію так. На даний час можу тільки сказати, що в Хустському регіоні поліції наявне кримінальне провадження за фактом забруднення річки і ґрунтів. Проводиться розслідування, взято проби води та ґрунту для проведення подальшої експертизи. На місце події вчора виїжджали працівники екологічної служби спільно з представниками міської ради. Дійсно, у середу, 30 травня, приїжджали й екологи з області. Результат їх роботи, зокрема забору води і ґрунту, буде відомий за 2 тижні. Його надішлють у Хуську міську раду. Це було зроблено із запізненням, тому що ми не могли достукатися зразу до МЧСників, до екологів, то еколог у нас то в Тячеві, то в області. Слава Богу, що приїхали, слава Богу, що рішили. Щодо місцевої лабораторії, то досі поки відомі лише попередні показники вмісту води. 100% перевищення аміака, велике перевищення заліза, фосфатів. Ну, і те, що ґрунт, ми так до тепер ще чекаємо, тому що результата ґрунту ще нема. М-студіо знову навідалося й у лабораторний центр, аби дізнатися остаточні результати аналізів. Однак безрезультатно. Остаточні показники речовин, які містяться в зараженій воді, нам дізнатися не вдалося. Цього разу директора лабораторії ми не застали на робочому місці, а підлеглі відмовилися говорити на камеру. А тим часом тамтешні жителі скаржаться на поганий стан здоров'я. І дихати нема чим, голова болить, митися не можу, бо то чешеться все тіло.
таке, що і пити взагалі боїмося ту воду. Власне, за рекомендаціями працівників лабораторії, люди забруднену воду наразі не п'ють. Ходять за водою до джерела, що знаходиться вище місця з ймовірною отрутою. Що ж буде далі та чи підтвердять експерти вміст аміаку у довкіллі, покаже час. У День захисту дітей лідер радикальної партії Олег Ляшко побажав, щоб українські діти росли під мирним небом і не втрачали батьків на війні, мали свої родини, адже він і сам свого часу 16 років провів у дитбудинках та інтернатах. Політик вимагає повернути державне фінансування профтехосвіти, яку отримують переважно діти з малозабезпечених сімей, сільські діти та сироти. Відтак мають шанс на освіту та професію. За словами Олега Ляшка, кошти повинні виділятися і на ремонт дитсадків, шкіл, спортивних закладів, щоб молодь навчалася та займалася спортом. Потрібно зробити все, аби змінити сумну статистику, згідно якої 50% молодих людей хочуть поїхати з країни. Діти – наше майбутнє. Вони повинні мати перспективи в рідній країні, могли навчатися, працювати та отримувати гідні зарплати, наголосив лідер радикальної партії. Миттєвості сімейного щастя. Саме під такою назвою в атріумі Закарпатської облдержадміністрації відкрилася фотовиставка світлин на сімейну тематику. Захід присвячений Міжнародному дню захисту дітей та проводиться Департаментом соціального захисту населення вже не вперше. Якою фотовиставка була цього року, розкажуть наші журналісти. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей в Ужгороді відкрили фотовиставку під назвою «Миттєвості сімейного щастя». Захід організував Департамент соціального захисту населення. Усі роботи присвячені родині та сімейним цінностям. Було ініційовано проведення якраз сьогодні відкриття, можна так сказати, обласного фотоконкурсу, який називається «Миттєвості сімейного щастя», якраз приурочено до Міжнародного дня захисту дітей. І в цю участь брали і, як кажуть, аматори, фотографи і професіонали, які виявили бажання взяти участь в цьому конкурсі. Участь у фотовиставці взяли 15 фотографів. З усіх робіт було відібрано 32, які, на думку організаторів, найкраще передають глядачеві миті сімейного щастя. Кожна з них зроблена в різних жанрах, однак мета одна – показати, що діти – це наше найбільше щастя. Миттєвості сімейного щастя. Сім'я – це основа кожної держави, тобто є сім'я, є родина, можемо розраховувати на міцну державу. І оці миттєвості сімейного щастя, тобто вже фотографи, які вже вони фотографують, і аматори, і професіонали, я б їх не розділяв, але люди вже слідкують за можливістю взяти участь у таких конкурсах. Фотовиставка поділена на декілька рубрик – батьки і діти, сімейні розваги, чекаємо на лелеку, народження сім'ї та інші. Кожен глядач матиме нагоду обрати три кращі роботи анонімно, за них проголосувавши. Для того, щоб проголосувати за певну роботу, у атріумі тут буде знаходитися постійно скринька опечатана, із листочок і, звичайно, ручки, для того, щоб поставити номер фотографії, за яку хоче проголосувати особа, і номерочок він кидає скриньку, після чого ми вже будемо визначати по кількості голосам, хто ж все-таки переміг. У підсумку голосування, яке триватиме до 8 червня, переможці призових місць будуть нагороджені дипломами та отримують цінні подарунки. Варто додати, що виставка проходить втретє і з кожним роком робіт стає все більше. Тож організатори планують і надалі продовжувати цю традицію. До Міжнародного дня захисту дітей в Ужгородському замку вкотре провели майстер-класи. Гості свята робили ляльки-мотанки, ліпили з пластиліну, танцювали та розважалися. Долучилася до дійства і моя колега Тетяна Легеза. Маленькій ангелінці всього 9 років. Сьогодні вона майструватиме ляльку-мотанку. Підготувала тканину, нитки. Залишилося найменше – навчитися її виготовляти. Мене ще ніхто не вчив, але мене навчать. У роботі жодних складних елементів – намотувати тканину, закріплювати нитками. Але скільки позитивних емоцій? Адже ніколи іграшка не виходить однакова, щоразу інша. А ще ця лялька-мотанка не має на обличчі традиційного хреста, а тому цілком іграшкова. Яка має на обличчі хрест, вона є не іграшковою, не ігровою. Це лялька, яка була вироблена на якісь певні бажання. А з цією лялькою можна гратися, можна її, як кажуть, будь-що робити. Головне, як кажуть майстрині, працювати з добрими помислами, адже вони ще й оберіг від усього злого. Лялька-мотанка завжди має готуватися у хорошому настрої, піднесеному настрої і світлими думками. Це рахується з давних-давен,
от ляльку-мотанку виготовляли для дитинки, в колисочку клали маленькій дитинці ляльку-мотанку, щоб оберігала від злих духів. Цю ляльку з цією лялькою-мотанкою дитинка гралася, поки не виросла. За іншим столом також кипить робота. Тут роблять іграшкових тварин. У них є заготовки, вони мають розмалювати різними кольорами, веселими, яскравими. А потім, в залежності від того, кого хоче, чи зайчика, чи лисичку, чи собачку, вже вирізають і доклеюємо. Сьогодні день повністю присвячений дітлахам. Вони майструють іграшки, ліплять з пластиліну, водночас заряджаються позитивними емоціями у компанії артистів. Такі заходи для малечі організовують спеціально до Міжнародного дня захисту дітей. Але потрібно не тільки веселитися чи майструвати, а й отримувати подарунки, без яких нині жодна дитина не залишиться. Такий захід, я вважаю, що він просто робить дітей більш щасливішими, і нас, дорослих, ми долучаємося до того, щоб зробити дітей щасливішими, теж добрішими. То, звичайно, свято святом, але, як то кажуть, приз в кінці має бути. На святкування приїхали понад 70 дітей з 8 населених пунктів Закарпаття. Це будинки сімейного типу. Сьогодні усі вони щасливі та усміхнені. І нехай кожен їх день, не тільки сьогодні і не тільки у свято, буде сповненим радості. Операцію під назвою «Літо» у День захисту дітей розпочали закарпатські поліцейські спільно із освітянами та соціальними працівниками. В оздоровчих та пришкільних таборах правоохоронці 3 місяці будуть спілкуватися з неповнолітніми. На зустрічах говоритимуть передусім про безпеку під час відпочинку. Дітям розкажуть, як не стати жертвами злочинців і про те, як самим не порушити закон. Доросла особа для свого паразитичного існування вона може використати неповнолітнього. Тобто сказати, це буквально так, в такому смислі, іди, візьми той предмет, який не належить ні йому, ні цій особі, ні дитині, і тим самим втягнути в злочинну діяльність. Такі випадки були в нас в минулому році, що діти були причетні до крадіжок, до злочинної діяльності, тобто і жебракування з 304 кримінального кодексу. Ми застосовуємо цю норму, тому що вона передбачає саме якраз затягнення неповнолітніх в злочинну діяльність. Там іде і в злочинну діяльність, і в п'ясту, і в жебракування, і в азартні ігри. А от у Мукачеві священники молилися за збереження сім'ї. На мирну акцію зібралися місцеві жителі. Вони пройшлися містом із закликами «Всі за сім'ю». До слова, 1 червня відзначають не тільки Міжнародний день захисту дітей, а також із 2012 року рішенням Генеральної асамблеї ООН і Всесвітній день батьків. Змагання серед людей з обмеженими фізичними можливостями та проблемами зору цими днями відбулося в спортзалі Мукачевської ЗОШ номер 13. Професійні спортсмени та аматори з'їхалися з різних куточків Закарпаття, аби поборотися за першість в турнірі з шашок, шахів та настільного тенісу. Були там і мої колеги, тож далі більше. Традиційні щорічні змагання з шашок, шахів та настільного тенісу серед людей з обмеженими фізичними можливостями та проблемами зору днями відбулися в Мукачеві. Поборотися за першість приїхали як заслужені майстри спорту, так і аматори з різних куточків області. Кажуть, таким чином вирішили відкрити літній сезон. Це ми підготовилися, щоб зустрічати літо. Вони дуже хороші спортсмени, займають перше, друге, третє місце, куди б вони пішло, вони займають місця. Цікаво, ну і не дуже легко, але ми рахуємо, що ми робимо добре діло. А коли робиться добре діло, то важко не має бути. Має бути заохоченість і має бути чудовий день. Традиційно турнір організовують двічі на рік – в квітні та грудні. Однак цього разу дату довелося перенести через відсутність одного з суддів, який саме в той час виборював перемогу на змаганнях у Молдові. Кожен рік проходять змагання, міжнародні змагання. Зараз це у самому Кишиньові, столиці Молдови. Приймали участь, приїхали з Білорусі, Росії, з Італії, Іспанії були, ну і ряд областей України, в тому числі і я представляю як Закарпатську область. Пан Олександр розповідає, в інвалідному спорті він уже 25 років. За цей час об'їздив сотні турнірів як в Україні, так і по цілій Європі, досягнувши звання майстра спорту. Однак присутність на невеликих змаганнях в рідному місті для нього особливо важлива.
І дуже добре, що маємо таку можливість, люди з фізичними вадами мають таку можливість вирватися із будинків і прийняти участь, тому що це для них стимул. І дуже добре, що такі змагання проводяться у нас. Бажано, щоб їх проводили почастіше. Але починаємо із малку. От. І ми готуємо вже, як кажуть, паралімпійський наш резерв. І може навіть зараз тут приймають участь. Буде приймати участь, через деякий час, може, будуть, як кажуть, представляти нашу країну на якихось міжнародних змаганнях. Не обійшлося спортивне свято і без представників влади. Кожен їхній день – це вже життєвий подвиг. І коли вони ініціюють певні змагання, певні заходи, ми з радістю їх підтримуємо. В районній раді була прийнята програма підтримки інвалідного спорту на рік. 35 тисяч гривень виділено на підвіз інвалідів, на проведення таких змагань. Організатори кажуть, головною метою змагання є моральна та фізична підтримка людей з обмеженими можливостями та їх соціальна реабілітація. Тож всі учасники були нагороджені медалями, грамотами та подарунками. Останній шкільний дзвінок пролунав на урочистій лінійці у Тересвянській ЗОШ. Там цьогоріч 52 учнів закінчили навчальний заклад. Свято видалось емоційним. Сльози, усмішки та проводи у доросле життя. На заході був і Євгеній Пасічник. Тож подробиці далі. 31 травня останній дзвінок пролунав для школярів у селищі Тарасова Тячівського району. В цьому році школу закінчили 52 учні 2-11 класів. Попереду у них важливий етап. На випускників шкіл чекає ЗНО та обрання майбутньої професії. Тересянська школа – це 1200 учнів, тому така кількість грамот – це не вперше в нас. Щодо проведення свята, я вважаю, свято вдалося. І практично на такому рівні ми стараємося, щоб було дітей цікаво. Для школярів організували яскраве святкове дійство, яке традиційно супроводжувалося співами та танцями, декламуванням віршів. Одинадцятикласники кажуть, і школою прощатися зовсім не хочеться. Школу закінчувати не хочеться, але треба йти в нове життя, треба починати все спочатку. У мене багато щасливих споминань цієї школи. Я задоволений, що був в цьому класі. Учні стверджують, школа стала для них другою домівкою. Тут вони знайшли багато нових друзів. Прощатися дуже важко, буду сумувати. Роки не були важкі, пролетіло все як за одну хвилинку. Під час урочистої лінійки вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв на сході України та виконали гімн. Прийшли підтримати школярів і батьки. На їх обличчях і сльози, і усмішки одночасно. Мені все дуже подобає наша школа. Діти наші прекрасні, вчителі прекрасні. Ми їм дуже дякуємо за наших діточок, що їх так виховали. І все, все, їм самого найкращого, діточкам і вчителям. Вчителі кажуть, не вірять, що діти, які прийшли до школи 11 років тому, зовсім маленькими, так швидко виросли. Вони виросли гарні, красиві, і бажаю їм, щоб вони у подальшому їхньому житті їх супроводжувало тільки щастя, добро і Божа благодать. На школярів чекало і нагородження, адже вихованці закладу стали переможцями у десятках олімпіад, конкурсах, змаганнях тощо. Відзначили і кращі класи та класоводів. Також вручили сертифікат, який гарантує школі матеріально-технічне забезпечення. В рамках державної програми «Нова школа» кожен клас початковий з наступного навчального року повинен бути укомплектований і певні вимоги. Відповідно, це має бути нові парти одномісні, що дасть дитині більше власного такого простору. По-друге, це певні планшети, гаджети, мультимедійні доски, дошки, проєктора. Це комплектація по-новому, і відповідно всі школи Тячівського району на ці цілі зараз спрямовано 15 мільйонів. Прощальний шкільний вальс. Без цього також не обійшлося. Особливо випускники 17-18 навчального року зроблять правильний вибір. Цей вибір буде студентство, лікарі, вчителі, робітники. Також пролунав останній дзвінок, який сповістив про закінчення навчального року. У червні на українців чекають 3 святкових і 7 вихідних днів. Цьогоріч День Конституції 28 червня припадає на четвер. Тому Кабмін рекомендував перенести робочий день п'ятниці на 23 червня. Тож виходить 3 святкових вихідних. Якщо порахувати разом з вихідними, у червні українці офіційно не працюватимуть 10 днів. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Купляти чи не купляти? М'ясо дорого.
На цьому в мене все. Бажаю вам мирного та теплого вечора. До зустрічі!